89-й рік – це перші вибори на з'їзд народних депутатів СРСР. Перші альтернативні вибори в Україні з 18-го року. Тобто, ну, життя трьох поколінь практично. Що ми бачимо? Є партійна номенклатура, яка мала втримувати все. Ще все. Газети, телебачення, друкарні. Що мала в той момент вулична опозиція? Іншої не існувало. Нічого. Клей, ножиці, ватна. Тобто це були три складові успіху. Тоді в Україні протягом 89-90 років виникло приблизно 1300 незалежних газет. 99% їх були зроблені клей, ножиці, ватман, потім квиток на потяг до Вільнюса, потім пані Регіна у Вільнюсі, які давали цей пакет, потім через дві доби добуть на печі газет, які ти везеш, якщо довозиш до України. І фактично ці 5-7-10 тисяч газет створили десятки, а в підсумку, як ми бачимо, в 90-му році, сотні успішних політичних кампаній. В 89-му році, якщо ви побачите карту тих людей, які були обрані на з'їзд народних депутатів СРСР і увійшли в тодішню єдину радянську опозицію під назвою міжрегіональна депутатська група, тобто група Єльцина, Сахарова, Афанасьєва і інших людей, ви побачите там людей з Києва, Львова, Донецька, Запоріжжя, Харкова, Миколаєва, Одеси і так далі. Тобто практично всі міста України тоді дали представництво опозиційно до комуністичної системи і номенклатури, тому потяг до бажання змін був величезний. В 90-му році з тими самими фактично можливостями, тобто ватман, клей, ножиці і ноги, у Верховну Раду проходить 126 депутатів до так званої Народної Ради. 120, майже третина парламенту. От згадували пана Пасхавера, де взагалі це повширна думка, що достатньо 3-5% дріжджів для змін. Направду ми побачили, що в тій ситуації бажання змін було настільки великим, що суспільство дало, ну, майже 30% своїх обранців мандат на зміни. Ці люди зробили Україну такою, якою вона сьогодні. Тому що ясна річ, комуністична система цьому опиралася. Ясна річ, що можливості і розуміння політики у тих людей, які тоді в 89-90 році в політику прийшли, було, ну, зараз ми сказали, нікчемне. І тому, от я вважаю, тим не менше, це був золотий час української політики. І якщо ми зараз дуже справді щиро віримо про зміни, ми маємо максимально, ну це я розумію, це маразм, але відтворити умови 89-90 році в тому сенсі, що вхід в політику має бути як це, і як ця склянка води, я можу притягнути і випити. Тоді, в 89-90-му, було дуже легко піти в політику. І було дуже легко виграти вибори у будь-якої фактичної фігури. Ви знаєте, такого блискучого, харизматичного, інша політика Анатолія Кириловича Кінаха, який блискуче посміхається, який легко йде на контакт і так далі. Ну, я, звичайно, сильно утрирую. Уявіть собі цього політика в 1990 році. Диспетчер на підприємстві. Він йде на вибори, виграє першого секретаря міського компартії України у великому півмільйонному місті. Тобто, не маючи жодних, я про це кажу, жодних політичних талантів, здібностей і можливостей, ця людина перемагала найпотужнішу фігуру цього міста, міста Миколаєва, отак. Чому? Був запит на зміни, і була людина, яка відповідала образу цих змін, цих молодих, в даному випадку, молодих, молодших людей, які прийдуть і ці зміни зроблять. Ну, я не знаю, чи виправдав надії моїх земляків колишніх, але питання до того, що фактично, не маючи нічого, можна було стати політиком. Зараз ми маємо клас людей, які мають тисячу разів кращого світу, знають мови, бачили світ. Хто з нас в 89-му бачив світ? Тільки номенклатура, і кілька десятків дітей українських дипломатів, які сиділи в ООН там, чи в ЮНЕСКО. Ми не бачили світу, ми не знали, як правильно. Але водночас ми уявляли собі свою цю велику мрію. І фактично в 90-му році ми створюємо ту державу, не в 91-му, а в 90-му. Тому що всі ключові рішення, оця Верховна Рада, першого скликання, я вважаю, що її при житті, бо ще багато людей є живими, треба було встановити наш моральний історичний пам'ятник. Бо ці люди, працюючи в набагато складніших умовах, ніж тепер, без грошей, без будь-якої мотивації, бо ніхто не вірив в посади, бо всі знали, що ніяких посад їм комуністична влада не дасть.
Тобто все, що вони хотіли для себе, для міста, для там, краю і для України. І оці люди, будучи неофітами, часто просто дуже незграбними політиками, маючи мету і досягаючи ногами результату, або висиджуючи Верховну Раду, або стоячи, тобі ще не було кнопки для голосування у парламенті. І щоб проголосувати, люди вас мусили встати в чергу до так званого третього, ну виступити, не проголосувати, пардон, щоб виступити. Вони мусили стати в чергу до знаменитого третього мікрофону, що народжувало своєрідні там меми тогочасні у виконанні Івана Кміща і так далі. І зайці головаті стрибали по залу, тому що не тому, що вони хотіли стрибати, а тому, що іншої можливості чи зірвати голосування, чи переконати, чи зібрати людей в групу для реалізації певних цілей не було. Тобто, фактично, ці люди, вчорашні інженери, студенти, діячі мистецтва, частина середньої антиномфатури, яка, ну, ясно, не хотіла жити, як вони жили. Я думаю, що це є ґрунт, це той середній клас, який можливий величезні зміни. Від маленьких рішень, від чемпіонату СРСР по футболу, який був нами, українцями, розібраний на запчастини. Всі казали, як це так, ми будемо грати Харків з Києвом, а не Київ з Москвою. Так, це було рішення, прийнято в 90-му році Українською Верховною Радою, де було 239 комуністів. І плюс один, то чи це дуже важливо, навіть в політичному контексті сьогоднішнього дня. Завжди, коли ви бачите документи, фотографії, мітинги 90-го року, ви бачите там гей, групу 239, це 239. Але коли комуністи голосували солідарно, а так було дуже часто, там було завжди 240 голосів. Я часто студентів питаю, давайте, ви не можете цього знати, бо ви тоді не жили. От хто був тим 240-ових, там, так, зрадник, там, або той, кому дали гроші, що, звичайно, смішно. Там за одне скликання був один зрадник, який депутат Коцюба, який перейшов від демократів до комуністів, і це був скандал на 4 роки. Це був нинішній митрополит Одеський Агафанін. Тоді він був митрополитом Вінницьким, здається, Братславським. Тобто людина, номенклатура Руської православної церкви. Тобто коли треба було... Так, він завжди голосував з комуністами. Тобто 240 голосів. І тим не менше, абсолютна меншість дала можливість прийняти від маленьких ніби таких локальних законів, до зрешту декларації про суверенітет вже через 3 місяці роботи цього парламенту і так далі. З чим же ці люди прийшли? Що вони хотіли? В руках у кожного депутата, який тоді виграв, не комуніста, була дуже примітивна листівочка, надрукована на машинці. Іноді зроблена на фотопапері. Тобто це абсолютний примітив. Чому фотопапір? Тому що дуже багато людей було тоді фотолюбителями, і в кожній третій квартирі був фотозбільшувач, і фотопапір коштував не так багато. То відповідно, я маю десятки прикладів, коли в різних містах України люди просто фотоспосабом, як там 10-20 роками раніше робили копії там, Солженіцина, там, чи з Василя Тьоркіна на тому світі, там, чи з Юрія Василя Стуса, фактично робили листівки, де було написано, що людина хоче. Кілька років тому відомий вам багатьом журналіст Денис Казанський, він з Донецька, знайшов в старій газеті 90-го року програму кандидата в депутати Донецької міської ради Віктора Федоровича Януковича за 90-й рік. Це від міської ради Януковича. Тобто от вона є на історичній правді, тобто мені тоді поставили цю картинку, вона є. Подивіться, це був представник демократичного табору. Тобто він мав трошечки більше, як можливості і шри. Всі інші мали машинописну листівку. Але щоб ця машинописна листівка перебила радіо, перебила телебачення, перебила посаду, бо знаєте, люди теж розуміли, ну що він нам дасть? Останній раз я цю тезу чув на Прикарпатті, коли балотувався відомий на багатьом Олесь Доній, коли люди виходили з залу і казали, хай ви пішли, він нам нічого не дасть. Тобто це дуже топово, і так само було і в 89-му чи 90-му році. Було питання, що нам дасть перший секретар. І вони говорили, тобто ще не ці програми. Газ, дороги, школи і так далі. Тобто там не було про гречку, але там було про системні соціальні проблеми, які, очевидно, завжди є і в Україні, і в Швейцарії. Але тільки в інший спосіб вони вирішуються. Ці демократи казали про мрію. Вони казали деякі про незалежну Україну. Що в думці більшості це повна маячня. Це ніхто не думав у 89-му році мірками незалежної України. Казав слово суверенітет.
А якщо потім ви з'ясували, хто що має на увазі, ми би побились. Бо кожен під словом суверенітет мав щось дуже інтимно своє. Це зовсім не об'єднувало. І тим не менше, ці люди були достатньо зрілими, при тому, що вони були нульовими як політика, щоб стимули з точкою потрапити в Раду і щоб там вміти об'єднуватись навколо ключових ідей. І десь, можливо, це було перше ноу-хау українських політиків, коли ти міг переконати свого політичного опонента, а на тому фронті були такі люди, як Кравчук, Плющ, Мороз, це були монстри тогочасної політики, перетягнути їх на конкретні рішення, і ці рішення, ну, більшості років приймалися такими, за які нам сьогодні не соромно. В умовах, коли ці люди зовсім не мали жодної мотивації, крім ідеї, ідеалістичної, в тому, що вони роблять. Це, на мій погляд, це прекрасно, коли людина, відкривши квартирку, споживає чисте повітря, тоді людина 89-90 році, відкриваючи квартирку, вона справді посилала у Верховну Раду тих людей, які дуже хотіли там бути не тому, що це давало якісь привілеї. Найбільший скандал першого скликання – це коли залишки радянської системи почали роздавати автомобілі «Жигулі». Там була певна кількість, не на всіх депутатів, але на певну кількість. І от кілька депутатів, Хмара, наприклад, тоді знайшли в собі сили, а це ж знайде актив такий, який можна завжди продати, і виручити на ці гроші, можна було кілька років жити. І кілька людей вже тоді відмовились від цієї подачки, від системи. Так, і так далі. Квартири, якщо давали депутатам першого скликання, то або на Пазняках, або на вулиці Прилічній. І дуже багато депутатів першого скликання дотепер там живуть. Це до того, що фактично ми маємо з вами обрати і бути, якщо хочеш бути політиком, ідеалістом. Не можна йти в політику за грішми. Тому всі ці ідеї, чесно, пов'язані з тим, що хочете бути в політиці, ну ми вас задовбаємо своєю підозрілістю, змусимо оприлюднювати всі листіночки, ну, документи, родинні там, сертифікати, освітні документи, декларації, ясна річ. Я прихильник розширення кого людей, які мають декларувати в політиці, ну, для політиків, тобто коло родин. Ми всі знаємо цих підприємливих тощ. Ми знаємо прекрасних племінників, які, ну, бабусь, які прекрасно торгують землею, мають сотні гектарів і так далі. От все це має бути відомо. Інша справа, що суспільство за ці роки не наїло. Тобто це психологічний голод. Тобто це голод, якого немає. Усі холодильники, вибачте, навіть тих, які кричать, що вони голодні, нормально заповнені. Питання в тому, що ці люди не здатні зрозуміти, що тобі подають подачку на 1 гривню, тебе ж грабують на 100 гривень. От недавно затримували депутата міськради, який був обраний по моєму округу на Позняках. Перед тим по моєму округу двічі обраний народним депутатом Черновецьким. Це середній клас Позняків дав йому шанси в Верховну Раду. Це не бабусі. Бабусі, звичайно, були частиною того проєкту. Але мережі, які ходили по кожному параду, я колись бачив зошит, з яким ходять ці люди, мережовики по парадних, навколо нашої квартири було написано не заходити, не давати, не дарувати. Бо кілька разів ми їх посилали, там, подарунки на Новий рік, там, Святий Миколай, там, 9 травня, що завгодно. Ми їх кожен раз відшивали, а потім вони приходили до сусідів, я просто бачив, що написано навпроти нас. Тобто ми погані були виборці для цієї мережі. Але, на жаль, більшість моїх сусідів були прекрасними виборцями і Черновецького, і всіх інших дрібних і великих шахраїв. Тому ідеалізм в політиці – це знаєте, як чисті зуби там, чи вимита голова. Це те, що не обговорюється. Ідеї можуть бути різними. Від ідеї там, національної революції і етнічної там, якоїсь солідарності до ідеї земшарного всесвітнього царства, чим марили комуністи. Але це були, бодай, ідеї. Це ті люди, які в 90-му році чи в 94-му, прийшовши в парламент, не переходили на іншу сторону. От просто в 94-му році пік кризи, 16% інфляції. Уявіть собі, рік. І тим не менше, обирається Верховна Рада, в якій ніхто нікуди не тікає. Прийшло більшість комуністів вчорашніх і теперішніх, і прийшло там багато рухівців, націоналістів і так далі. І вони між собою були такими до 98-го року. В умовах бідності ніхто нікуди не тікав. Ну що думаєте, тоді не пропонували гроші. Пропонували. Але люди думали про те, а що я завтра буду робити в цій політиці. Сьогодні, коли пам'ять звичайного виборця є пам'яттю Равлика,
чи там часу кажуть, пам'яттю метелика, коли люди пам'ятають лише там 3 хвилини, то ясно, що Ляшко, Тимошенко, Янукович можуть робити все з нами, і ми будемо кожен раз, і кожен там 4 роки, кожну каденцію наступати на граблі, бо абсолютно більша частина суспільства готова піддатись, тому що вони бачать таку маленьку марковочку, або там якусь там газ проведений, там, чи дорогу, чи якісь послуги для їхніх там дітей, чи дах відремонтований. Поки це не змінити, це можна змінити тільки ризиком. Нам ваші дахи не потрібні. Тобто ми маємо заробити моду, скажімо так, суспільну, для того, щоб нам від вас нічого не треба. От коли на минулому тижні Верховній Раді не приймалися неймовірно важливі закони щодо судової реформи, тому що в залі було кілька десятків людей, я не одна людина, хто всі приказав, я хочу, щоб їх розірвало. Фізично, я не жартую. Фізично я хочу їм смерті. Я часто про це говорю сам з собою, я вам говорю щиро. Бо якщо вони не навчаться боятися своїх виборців, вони нічого не зроблять для нас. Якщо ці люди, які на фронті, ну на тлі фронту, на тлі Майдану, на крові Майдану прийшли, то в мене нема питань до опозиційного блоку. Я їх за людей не вважаю. Ну, маю право як громадянин. Народні депутати. Ну, я їх не вважаю. Вони для мене не існують. У мене до них питань нема. Але ті люди, які представляють 5 фракцій, 5 партій Майдану, які молилися, які ходили по цих ще не сухих від крові, я в прямому сенсі слова кажу, в метрах інституції. Вони ж всі ж обіцяли нам і, напевно, самим собі, що ми будемо іншими. Вони нам робили красиві, вже не нам не на ватмані зроблені листівочки. Але результат є гірше, ніж у тих людей, які голими і босами увійшли в Верховну Раду в 90-му. І такими самими в 94-му році цю Верховну Раду покинули. От в цьому сенсі треба бути вдячними. Це не космонавти були, це наші з вами громадяни, яких ми з вами недооцінили. Бо через кілька років ми про них забули. І це смішні такі байлуваті дядечки, які там час від часу до Дня Незалежності показують. А направду це ті люди, які створили нам цю державу. Всупереч всім об'єктивним показникам. Лише 240 комуністів плюс владика Агафангел не давали нам шансу на зміни. І тим не менше, конституційна більшість у тій Верховній Раді була на нашу користь. На нашу з вами користь. І сьогодні нам за ці документи 90-91 років не соромно. У нас, на жаль, немає, часто кажуть, але чому ми не стали там як Чехія чи Польща? Та тому що ми з вами не чехи і не поляки. Візьміть результати 91 року президентські вибори. Тільки 3 галицькі області, Франківська, Львівська і Тернопільська, віддали голоси за Вячеслава Чорногова. 3. Ще 2 області, здається, Кіровоградська і Чернівецька, не дали 50% Кравчукові. Тобто, фактично, вся Україна віддала владу Кравчуку. Я не готовий зараз, до речі, сказати, чи Кравчук був, чи Чорновіл був би гіршим президентом, кращим президентом, ніж Кравчук. Я особисто тоді, я старіше голосував за Чорногова. Сьогодні я не готовий сказати, що я не помилився. Очевидно, що це покоління людей були прекрасними візіонерами. Вони знали, що вони хочуть мати Україну. Але як вони її хочуть зробити, уявлення про це не мав ніхто. І якщо ви захочете справді знати історію України, це не моя думка, я на днях її прочитав. Відкрийте електронний архів «Зеркало тижня» і читайте номер за номером. От я читаю номер за номером іншу газету, мені це моєї наукової потреби потрібно. Це унікальне знання, яке лежить під ногами. Ви все можете знати про всіх. І не тільки цю газету, можна інші теж читати. Але читайте, цікавтесь політикою системно. Тому що навіть учасники політичного процесу, а громадські активісти – це безпосередні учасники політичного процесу, обводять навколо пальця. Бо шахраї, вибачте, зараз так само прекрасно говорять, вони так само прекрасно одягнені, вони так само мають прекрасний манікюр і добрі зачіски, і прекрасно знають іноземні мови. Це вже насправді, вже тепер нічого не означає. Іноді хочеться такого вайлуватого дядечка, який не знає іноземних мов, але йде в Верховну Раду, щоб не красти, а відстоювати інтереси мене як виборця. І кожен раз після помаранчевої революції я знову програю на виборах. Я до цього закінчу. Що після того, як я один раз в 3-му турі виграв, я знову програю. І це тому, що я намагаюся дати шанс тому, хто, на мій погляд, навіть якщо він програє сьогодні,
і набере, ну, 2,99, умовно кажучи. Це стимулюватиме його далі працювати.